Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловив надію на прогрес Збройних сил України у протистоянні російським окупантам, але попередив, що цей прогрес буде важким. Про це повідомляє видання Європейська Правда з посиланням на інтерв'ю Столтенберга агентству ДПА. За його словами, потрібно бути готовими до тривалого шляху, оскільки війни є непередбачуваними за своєю природою. Столтенберг зазначив. Що події за переговірним столом тісно пов'язані з ситуацією на полі бою. Генсек НАТО відзначив, що лише завдяки військовій підтримці Україна зможе залишитися суверенною та демократичною державою, а президент Росії Володимир Путін визнає, що не може перемогти на військовому полі. Деталі нам потрібно бути готовими до довгого шляху. Війни за своєю природою не передбачувані. Що ми точно знаємо, так це те. Що те, що відбувається за столом переговорів, нерозривно пов'язане з ситуацією на полі бою, зазначив Столтенберг. Ми знали, що Росія місяцями готувала оборонні лінії з мінами, з танковими окопами з великою кількістю оборонних позицій, сказав він. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.